Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Другий день поспіль Харківщина лідирує за показниками захворюваності на ковід. В 6-й поліклініці, що на Салтівці, хворі на ковід проходять повз гінекологічне відділення. Другий день поспіль Харківщина лідирує за показниками захворюваності на ковід. За минулу добу в регіоні зафіксували понад 1000 нових випадків. 22 особи померли. Та обласна влада продовжує звітувати, що ситуація стабілізувалася. Деталі у наступному сюжеті. У Харківській області критична ситуація з захворюваністю на ковід. Дві доби поспіль регіон лідирує за кількістю нових випадків на добу в Україні. Сьогодні зареєстрували понад 1000 хворих. Та не дивлячись на це, обласна влада продовжує звітувати про вільні місця та покращення ситуації з коронавірусом на Харківщині. А от волонтери говорять, що хворим продовжують відмовляти у госпіталізації. Скоро дають відкази і виїжджають. Ну, кого-то они забирают, понятное дело. То есть утром освободилось место, да, в этот момент скорая была, диспетчер дал место, у скорой было у пациента, диспетчер дал место, пациента повезли. Но вот сегодня утром связывались с родственниками, 6 скорых приехало по очереди, отказало. А другой пациент 2 недели, раз в несколько дней вызывал скорую, уже началось кровохаркание, попросили привезти концентратор. В больницу уже не поедут, потому что им все сказали, что... Процес запущено в одному направлінні. Нещодавно депутат Харківської обласної ради Володимир Скоробагач опублікував відео з дитячої інфекційної лікарні, де в холі стоять десятки запакованих концентраторів. Ще 80 стоїть в обласній травматологічній лікарні. Їх закупили ще 4 місяці тому за гроші, які виділили з субвенції держбюджету. І це в той час, коли волонтери шукають для хворих доступ до кисню, а благодійники за власний кошт прокладають кисневі траси у лікарні. ЦКБ прокладывают частные лица, ЖД-2, ну вот ведомственная больница, она больше в облздраве, ну, сотрудничает с облздравом. В долг проведены кислородные трассы больницы, они надеются, что кто-то им поможет. Чернобыльская там 2 раза полностью запускали кислородные трассы, ну, в 2 этапа запускали, тоже за счет частных лиц. То есть вот это показатель. А они берут и тратят деньги на то, что у них стоит на первом этаже, и то, что они не понимают, как использовать. Та в обласній адміністрації проблеми в цьому не бачать. Концентратори, кажуть, і надалі будуть стояти у лікарнях, бо в них буцімто немає потреби. Більш того, владники планують закупити іще концентраторів. Когда я увидела эту новость, я как раз и в администрацию обратилась с этим вопросом. На что мне сказали, вот тут волонтеры наконец-то будут полезны. То есть вы собираетесь заработать. Ну, отдельный вопрос будет стать, а почему вы купите эти концентраторы? Мы покупаем их регулярно. Нам будет с чем сравнить. Они просто не могут организовать и работать. А, видимо, те концентраторы, которые стоят в областной больнице, городу им передать, ну, единственное, что я понимаю, им жалко. Как так мы с городом поделились? Пусть оно лучше стоит. И не важно, что это людям надо. В той час, коли волонтери та лікарі цілодобово допомагають мешканцям області та рятують життя, губернаторка Айна Тимчук, яка очолює область майже півроку, ще жодного разу не прокоментувала ситуацію з ковід у регіоні. Більше того, її заступники, які виходять на брифінг, намагаються уникати журналістів вечірніх новин та не відповідають на їхні запитання. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко, вечірні новини. В 6-й поліклініці, що на Салтівці, хворі на ковід проходять повз гінекологічне відділення, куди приходять на консультацію вагітні жінки. Чому так сталося і як вирішує проблеми адміністрація медичного закладу – далі у сюжеті. Це окремий вхід до відділення, куди повинні ходити пацієнти з ковід чи з підозрою. Вхід знаходиться з тильної частини поліклініки. І ось поруч вхід до гінекологічного відділення, також окремий. Начебто все за правилами, проте ковід-хворі все одно ходять через центральний вхід поліклініки, йдуть до регістратури і вже потім, щоб пройти до ковідного відділення, вони не обходять вулицю будівлю, а йдуть прямо через гінекологію. Про це нам і розповіла одна з вагітних жінок, що тут консультується. Гінекологічне відділення, в котором женщины стоят на учете по беременности, они должны ждать в очереди, через которую проходит вход в ковидное отделение. То есть больные не обходят это с улицы, как должны, они проходят через поликлинику и тогда уже заходят в ковидное отделение. Вот. Это, конечно, очень неприятная ситуация. В очереди каждый раз все женщины об этом жалуются.
Все об этом разговаривают. Ось ми самі проходимо через центральний вхід поліклініки, температурний скринінг нам не роблять. Ми через перехід потрапляємо в гінекологію і звідти можемо і в ковідне, а потім таким шляхом і назад. З питанням, чому така неорганізація процесу відокремлення хворих на ковід від вагітних, йдемо до головного лікаря. Ольга Дяків розводить руками, говорить, що це люди невідповідальні і не слухають прямих вказівок лікарів обходити будівлю вулицею. Хворі можуть ходити по всій поліклініці. Це ми ніяк це не остановимо. Чи можна якось відокремити? Головна медична сестра зараз вам все покаже. Зовсім відокремлені входи, а якщо наші пацієнти дуже такі дисципліновані, а попереджені, що треба сидіти вдома, якщо є підозра на ковід. Все попереджено. Ну, це наше населення. Ніяким чином вони не стикаються, ніяким чином. Виходимо на вулицю, трошки чекаємо і бачимо, що не лише пацієнти не дисципліновані, але ж і медики. От медпрацівниця виходить з ковід-відділення та направляється до жіночої консультації без перешкод і зауважень. За нею такий маршрут робить і чоловік. Виходить з гінекологічного відділення і швиденько до ковідного відділення. Питання можна вирішити шляхом організації роботи. В поліклініці є відокремлений гінекологічний бокс, але чомусь кабінети зайняті адміністративними послугами. А вагітні сидять у коридорчику, через який проходять потенційно хворі на коронавірус. Тут лише один кабінет жіночої консультації. Але черги збираються чималі, говорять жінки. Вже на місці нам обіцяють найближчим часом прибрати цей кабінет і відокремити вагітних від небезпеки. Контролювати ситуацію взялись і депутати міської ради. Звернулися до керівництва поліклініки, будемо звертатися до керівництва департаменту охорони здоров'я, щоб прослідкували. Нам сьогодні пообіцяли, що кабінет гінекології нарешті перенесуть там, де гінекологічне відділення, ніхто перетинатися не буде. Але я на власні очі бачив, як дійсно люди заходять скрізь приймальну поліклініки і переходять в кабінет для ковідних хворих. Цього не повинно бути, бо скільки ще трагедій повинно розігратися, щоб нарешті дійшло і до керівництва всіх поліклінік, і до наших людей, що так робити не можна ризикувати чужим життям. Проте це ще не все. За словами вагітної Валерії, що звернулася до нас зі скаргою, аналізи здають разом і вагітні, і ковідні. Щоправда, тест хворі здають окремо. Проте, наприклад, кров в одній маніпуляційній зі здоровими. Кабінет, який приймає аналізи, це перший кабінет, і рядом з ним другий кабінет, в який ковідні приходять на процедури. Тобто в поліклініці якби така ситуація по всій поліклініці. Беруть аналізи, рядом очередь в кабинет, где происходит, ну вы поняли, что я там сказала, манипуляции какие-то у ковидных происходят. Они там вторая очередь, это ковидные. То есть очередь беременных, очередь ковидных, все вместе в коридоре ждут. Варто зауважити, що за останній час від ускладнень коронавірусної хвороби загинули 3 вагітні у другому пологовому будинку. Тому, напевно, і адміністрація медичних закладів, і міська влада повинна нарешті звернути увагу на організацію роботи з ковідними пацієнтами, тим самим не ризикувати життям вагітних. Хоча міська влада зайнята скоріше не процесом організації роботи медичних закладів, а прийдешніми виборами, до яких керівництво міської ради вже активно готується. Анна Почапська, Євген Сєріков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Харків'яни скаржаться на жахливий стан доріг у місті. На Харківщині продовжується нещадна вирубка дерев. У Харківській області призовуть офіцерів запасу. Кількість новобудов у Харкові все збільшується. Тим часом навколо зростають проблеми з аварійним ремонтом міських мереж і, як один із наслідків, жахливий стан доріг. Докладніше у сюжеті. Клочківська вулиця є осередком багато інфраструктури і постійного будівництва нових багатоповерхівок. Поблизу з одного боку вулиця Романа Ролана, а з іншого – вулиця Лопанська. Дорога останньою вже кілька років є одним з жахів водіїв і місцевих жителів. Відтак до будинку під номером 31, 10 поверхівки, кажуть місцеві, дістатися нормально не можуть, не вистачає гелікоптера. Чудові дороги,
Гелікоптера не вистачає. З ребенком сложно гуляти. Це щось невиносиме, тому що якщо їдеш на машині, то а якщо, не дай Бог, то одна капля дождя, ви розумієте, що, ну, во-первых, ям не видно, дорога така, і вдруге, не пройти навіть, тому що в нас немає зовсім проходу додому. З дому, з мікрорайону вийти невозможно. Сапоги треба отакі одягати, а так тут йти невозможно. Яма на ямі, от якщо ви пройдете до самого Будмена, це кошмар. Є кілька проблем району поблизу Клочківської. По-перше, ями на асфальті буквально по щиколотку. По-друге, постійні прориви водопроводу. А через такий стан водопроводу осідає будинок по вулиці Лопанській, 31. Розворочено тут все в страшному стані. Труби текуть, вот там розкопано постійно за домом, якщо зайдете, знімете. Тут просто кошмар, це непередаваємо. Перше, що дороги підмиваються, друге, підмивається наш будинок, в якому я мешкаю, тому що він вже почав присідати. Ганна – мешканка цього будинку, яка приїхала сюди всього 2 тижні тому. Вона теж вже встигла відчути на собі усі негаразди вулиці Лопанської. По-перше, є дуже багато вибоїн, а також Харківводоканал зараз створює нам таку ситуацію, як ви бачите, ось вони вже щось зробили, але не доробили, пішли далі. Тут залишили замість гарного асфальту, який був, багато дірок і щебінки. За словами місцевих, навколо будинку все перерито водоканалом. Вже як півроку. Така ж ситуація і на сусідній вулиці. Звісно, відключення води – теж постійна проблема місцевих. Це відбулося останній раз 3 рази підряд, потім розірвало ще там далі по вулиці. Також застаріла мережа водопровідних труб та тепломереж не витримує навантаження великої кількості підключень, новобудов. Комунальні служби латають прориви, як можуть. Тим часом, як місцева влада, замість того, аби комплексно підійти до вирішення проблеми, тільки погоджує нові забудови. А харків'яни змушені страждати від неякісних послуг, постійних ремонтів і бездоріжжя. Ну, коли новострой був, казалось, що там нові комунікації, але чому-то за домом рвет трубы каждые 2 дня на третий. Они выкапывают, только закапывают, вода выходит. Они приезжают по новой. И так год за годом, постоянно, бесконечно. Мережи старі, а ставят новобудовы, соответственно, подключаются до старой мережи и думаю, что мережа просто не витримує. З початку року по сьогоднішній день тільки за однією адресою по вулиці Лопанській службу 1562 зафіксовано 16 заявок від жителів будинку. Серед них 13 заявок є аварійними. Частіше за все усували протікання водопровідних труб. Ми постійно дзвонимо 1562, це вже, ну, якщо беру трубку, то говорять: «Добрий день, Любов Миколаївна». Потім дзвонили до місцевої влади і писали письма. Мешканці будинку просто втомилися від постійних потопів і вважають, що такі проблеми повинна вирішувати міська влада, а не комунальники. Хто повинен займатися цим питанням? Я думаю, влада місцева. Влада повинна піклуватися якось, я дуже розумію, що зараз дуже складно з бюджетом. Я дуже розумію, що зараз кризис. Я все розумію, але якось все одно треба ці питання вирішувати. Я думаю, що вона обов'язана, тому що то, що здесь відбувається, от 15 метрів туди до Павловки добратися, просто ж там зробили красоту. Ну, неужели здесь нельзя такую же красоту? Или там другой депутат, или там другой живет кто-то, не хочу говорить. Но там почему-то вылезали. А здесь забытая территория, здесь никому ничего не нужно. Нічого не потрібно міській владі, чия основна відповідальність – забезпечити життєдіяльність міста та комфортне життя пересічних жителів. Еліна Бардакова, Дмитро Позняков. Вечірні новини. На Харківщині продовжується нещадна вирубка дерев. В ситуацію в лісгоспах не втручається ані головне управління лісового господарства, ані керівництво області. Подробиці дивіться далі. Квартал 37, виділ 2.
Все, рабочий процесс не останавливается. Вот, приехало дві машини, по всей видимости, за дровами. Це Зміївський лісгосп, Краснополянське лісництво. Тут повним ходом йде рубка дубів на чималій площі. І начебто все законно, роботи проводять представники лісгоспу. Але, як виявляється, вони не мають із собою жодних дозвільних документів на ці роботи. Документів нет, лісорубного квитка нет. Ну і очень-очень швидко ребята сворачують свої роботи з нашим приходом. Соответственно, зараз ищем межу. На місце вирубки прибуває помічник лісничого, але показувати документи чи щось пояснювати навідріз відмовляється. І показувати нічого не будуть, да? А ви мені об'ясніть, як ви категорію С приймаєте ПВ, ні? Ні, да? Все, в ответ тишина. Ми боремося з чорними лісорубами, значить, а у нас виходить, що самый главный чорний лісоруб – это работник лесхоза. Я вам ничего показывать не буду, я вам ничего рассказывать не буду. В общем, и вы тут находитесь незаконно. Вот такие вот я услышал коментарії в свій адрес. А це вже 37-й квартал, другий виділ. Його обробили нещодавно, і тут багато неврахованого дубу. Трубка закінчена. У нас тут лежить дуб. Дуб. Ні одної бірки нету. Активісти викликали на місце події поліцію і навіть у присутності правоохоронців лісники відмовляються відповідати на запитання. Як ви прокоментуєте те, що тут знаходиться дуб без бірок? Я відмовляюсь надавати пояснення. А далі просто на очах у активістів та правоохоронців фальсифікують докази. Сразу факти фальсифікації чи маніпуляції. Вставлена бірка в трещину. Буквально 3 хвилини назад її хтось вставив з тут присутніх. Господа работники поліції, я прошу вас, зафіксуйте, будь ласка, даний факт. Конечно, зафіксируємо, звісно. Так, це у нас є дуб, видите, да? А качество неплохое, соответственно. Я так думаю, надо срочно принимать меры к установлению всего этого и прекращению этой вакханалии. Окей, товарищ старший лейтенант, вы согласны? Питання вирубки дерев на Харківщині гостро стоїть вже не перший рік. Розібратись із ним має керівництво області на чолі із губернаторкою Айною Тимчук. Втім, схоже, їй байдуже до цього питання, як, власне, і інші життєво важливі питання регіону. Тож жодних зрушень так і не відбувається. Юлія Котелевська, вечірні новини. І у продовження теми – чергова вирубка дерев у Харкові. Цього разу без зелених насаджень залишились мешканці Салтівки – будинку по вулиці Героїв Праці. Кажуть, дерева висаджували самі, тож втрата для жителів істотна. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Шел домой, смотрю, пилят одно дерево. Одно дерево спилили, а потом ночью просыпаюсь, уже ни одного дерева нету. Рубили дерево тихоря, без опознавательных знаков, и бегом убегали, чтобы их никто не заметил. Днями мешканці будинку по вулиці Героїв Праці, 46, були неприємно вражені. Дерева, які вони пестували роками, знищили невідомі люди. Клен, липа, шовковиці. Близько 15 років тому їх висаджували місцеві. Деревья высаживали сами жители этого дома, то есть с момента его заселения. То есть все деревья были вот, ну, как вот это вот высокое, вот, то есть, ну, молодые, им лет где-то по 15. Деревья выполняли функцию, как бы, такого барьера от дороги, вот, и, то есть, немножко заглушали шум, дороги пыль задерживали. Ціле покоління доглядало саджанці, а згодом і дерева. Каждое лето на протяжении недели два раза мы ходили, поливали каждое дерево. На одно дерево уходило по 2-3 ведра. Мои любимые деревья – это были шиковицы и вишня, которые тут росли. Мне очень жалко, то, что их спилили. Люди звернулися до правоохоронців. Кажуть, написали одразу дві заяви. Поліція не реагує на це, бо вони кажуть, що от вам сказали, що чоловік, що покажіть квитанцію, це малий процент ущерба. Щоб ви розуміли, є постанова Кабінету міністрів України від 8 апреля 1999 року. Там про шкоду заподіяну зеленим насадженням в містах та
посел, ну, в інших там населених пунктах, да? И в Днепре подобный случай был. Там возбудили уголовное дело по статье Уголовного кодекса, вот сейчас я могу посмотреть, которая за пошкодження именно не деревьев, а коммунальной власності. Знищені дерева – неодноразовий випадок вандалізму, кажуть місцеві. У дворі висаджують квіти, самшити, інші рослини і стежать, щоб ці насадження не пошкодили. Наші права вже попираються на всіх рівнях так, що просто вже нет сил терпеть. Ну, щоб ви розуміли масштаби катастрофи, у нас возле під'їзду дві клумби. От ми туди теж зібрали гроші, і в той же год, коли вселились, ми закупили 15 кустов роз взрослых и 12 кустов самшитов. И вот тоже несколько лет я ухаживала за ними, поливала после службы, в свое свободное время. Вот. И каждый год вот эти вот барыги приходили, и то один куст они выдирают. Місцеві вважають, знищені дерева – то начебто справа орендарів приміщень на нижніх поверхах. Втім, представництво однієї з фірм вже відповіло, що немає жодного стосунку до пошкодження рослин та підкреслило своє негативне ставлення до цього. Тим часом мешканці наполягають на відновленні справедливості. Ми будемо наставити, тому що поліція розслідувала це справу, да? Согласно правил, опять же, правил благоустрою міста Харкова, люди, які, ну, совершили, не то, що вони повинні просто бути наказані, да? Вони повинні відновити. І мені не треба, щоб вони посадили ось такі маленькі саджанці. Пускай посадять нормальні великі вже дерев'я, розумієте? Оксана Кириченко, Макс Артамонов, Вечірні новини. Напередодні травневих та пасхальних свят рятувальники попереджають про можливу небезпеку, пов'язану з вогнем. Підрозділи ДСНС переведені на ці дні в посилений режим роботи. Резервна техніка в експлуатацію. Зазвичай харків'яни на ці свята виїжджають на природу. Такі пікніки супроводжуються дуже часто розпалюванням багать і трапляються випадки виникнення пожеж на відкритих територіях, в лісах та в приватному секторі. Ми звертаємося до всіх харків'ян з рекомендаціями дотримуватись правил пожежної безпеки, як в побуті, так і в лісах, і на відкритих територіях. Що стосується лісів, то там взагалі не дозволяється розводити багаття, а якщо це приватний сектор, то там треба дотримуватись правил пожежної безпеки. Це безпечна відстань до будівель та споруд та горючих матеріалів, а також не розводити багаття у вітряну погоду. У Харківській області призовуть офіцерів запасу. За наказом міністра оборони України, призов цієї категорії планується на початок червня. Служитимуть офіцери запасу 1,5 роки. Детальніше далі. Що стосується спеціальностей, то призиватимуть, перш за все, фахівців з обслуговування бронетанкової техніки радіолокаційних станцій. Це офіцери, які пройшли підготовку на військових кафедрах, не проходили військової служби, отримали первинне військове звання, можливо, вже і старший лейтенант, до 43 років. Ця категорія буде призиватися на військову службу за призовом осіб офіцерського складу. Головні критерії при відборі – відповідність отримання військової спеціальності, придатність до військової служби за станом здоров'я і бажання служити. Зазначена категорія офіцерів до виконання завдань в зоні ООС не залучається. Але все інше також на них розповсюджується, як і на офіцерів, які проходять військову службу за контрактом. Спочатку призовних офіцерів направлять на 3-місячну підготовку до Харківського національного університету повітряних сил і Харківського інституту танкових військ. Після цього вони проходитимуть службу у військових частинах відповідно до спеціальностей. Ірина Дергоусова, Євген Сіріков, Вечірні новини. Такими були основні події цієї п'ятниці. І на сам кінець – до погоди. Цими вихідними в нашому регіоні пануватиме сонячна та тепла погода. В деяких районах дощитиме. Температура коливатиметься в межах від 8 до 23 градусів з позначкою «плюс». Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо вам про основні події цього тижня в підсумковому випуску новин. А я бажаю вам гарних та теплих святкових вихідних. До зустрічі!